Обговорювати найпроблемніше з питань, винесених на сьогоднішнє засідання виконавчого комітету міської ради, розпочали ще у коридорі. Прийшовши завчасно, представники громадськості та перевізники між собою сперечалися стосовно необхідності підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. Потрібно підвищувати, тому що подорожало і заправки на автобуси, і запчастини. Ми такі самі пересічні громадяни міста Полтави, як і всі остальні люди. Ми так само купуємо і хліб, і картошку, і цукерки для своїх дітей, оплачуємо всі послуги, так само, як і за квартплата, яка все подорожала. За що нам заправляти машини, ремонтувати? Громада зі свого боку категорично проти зростання тарифів. У нас люди зараз дуже бідні, платять і за квартиру багато, і взагалі все подорожало в 3-4 рази, і ще й ці тарифи – це взагалі якийсь то геноцид проти українського народу. Якщо вже так у нас багато перевізників у місті, треба їх тоді сокращати. А що робити? Хай підтягують усі паски. Проте сьогодні мало що залежало від громади та перевізників. Рішення приймали члени виконкому. До цього засідання вони отримали необхідні звіти та розрахунки від підприємців, які здійснюють перевезення пасажирів. За даними перевізників, щодо результатів господарської діяльності від надання послуг з перевезення пасажирів автомобільним транспортом, який працює в звичайному режимі руху, підприємствами у першому кварталі 2015 року отримані збитки від 139 тисяч до 705 тисяч гривень. Відповідно до розрахунків власників автобусів, тариф, який би покривав усі витрати, коливається у межах від 4 гривень 46 копійок до 4 гривень 96 копійок за одну поїздку. Нині запропонували зупинитися на 4 гривнях. Ми всі знаємо, що автобуси всі імпортні, ми всі знаємо, що автобуси, запасні частини закуповуються за євро, на жаль. Курс євро росте, тому на сьогоднішній день євро в 2,5 рази подорожчало, тарифи ми всього-навсього підняли на 30%. Цей тариф, стверджує Олександр Мамай, отримав погодження в антимонопольному комітеті. Проте його неприязно зустріли звичайні полтавці. Разом із громадою на засіданні висловлювалися проти такого підвищення й деякі депутати міської ради. У супроводі криків невдоволення від громади та штовханини, врешті-решт, члени виконкому затвердили проблемне рішення. Рішення приймається одноголосно. Крики «Ганьба» у залі одразу змінили вигуки «Дякуємо». Це вже скандували перевізники. Пристрасті у залі дещо вщухли, коли постало питання про підвищення тарифів на проїзд у тролейбусах. Рішення про 2 гривні за проїзд електротранспортом члени виконкому також прийняли одноголосно. Проте, на думку депутата міської ради Олександра Шамоти, нові тарифи є просто грабіжницькими для полтавців. Навіть у приватних розмовах з полтавськими перевізниками я чітко почув один меседж. Вони готові возити по 3 гривні. Єдине, що заважає, це корупційна складова даного тарифу. Всі ми знаємо, хто з депутатів совісті України займається безпосереднім збором коштів з перевізників і куди і кому вони йдуть. Сьогодні нами було підготовлено запит до антимонопольного комітету України з однією метою – дати правову оцінку і правильності встановлення даних тарифів обласним управлінням антимонопольного комітету у Полтавській області. Те, що зараз відбувається з вартістю проїзду у Полтаві, народний депутат України Сергій Каплін вважає неприпустимим. Плював на закон Мамай, члени виконкому, перевізники, ті крахобори, які будують будинки за мільйони доларів. Подивіться на їх сторінки в Фейсбуці. Там Омари, Армані, Мерседеси. І вони зараз відбирають у простих громадян мого міста, останнє, що в них є, право пересуватись по місту. Поки що, за офіційною інформацією, нові тарифи набудуть чинності з моменту їх опублікування у ЗМІ, тобто наприкінці наступного робочого тижня.